Вона робить красу зі сміття. Сумчанка Ольга Фірсова знає, як прості пластикові пляшки перетворюються в яскраві квіти та кумедних жучків. Таким оригінальним декором жінка прикрасила клумбу під одним із сумських будинків. Як створити власний маленький шедевр, розповіла Юлія Настенко. Мінуси нашого міста вона перетворює в плюси. Та ще які. Ольга Васильівна власноруч створила пластикову клумбу під своїм балконом. Матеріали для власних творінь обрала досить незвичні. Донька побачила в інтернеті, як робляться із пластикових бутилок різні фігури. Я вирішила спробувати це на своїй пересадивній ділянці, а потім вже як отримала досягнуті свої результати, я вирішила використати це під балконом себе біля будинку. Живі квіти тут не ростуть, бо велика тінь. То жінка вирішила власними силами робити вулиці міста кращими. Каже, просто набридло дивитися на одвічні купи сміття. Бутилки кидають в різних місцях. Я ходжу, збираю, то ми не викидаємо бутилки, цей матеріал ми збираємо і виробляємо ось такі. Ольга Васильівна каже, головне – бажання змінювати, якщо не світ, то хоча б місто в позитивну сторону. І залюбки ділиться майстер-класом з виготовлення таких оригінальних прикрас. Вроді б то і такого дуже важкого нема ніякої тут роботи, але приносить мені заспокоювання, наприклад. Я люблю таким займатися. Та й сусідам такий дизайн прийшовся до душі, тож ентузіазм жінки лише підтримують. Нам сподобалася ця вся ідея, і ми їй всьому допомагаємо. Мені більше подобається бажання наших жильців зробити двір краще, якщо б так кожен відносився до цього. Клумба дуже подобається. І таких клумб, якщо було більше, і особливо, якщо б таких було більше, заботливих людей, як Ольга Васильівна. У їхньому дворі затишно, та добилися мешканці цього тільки за власною ініціативою. Приходять дуже рідко і взагалі в нас двірника немає, ніхто не прибирає. Ми вирішили прибрати своїми силами і кожен весну і осінь ми робимо в себе суботники. Та на цьому зміни на краще на привокзальній не закінчуються. Мешканці планують оновити тут ще й дитячий майданчик, щоправда, також сподіваючись лише на власні сили. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.